Зустрічаються, звісно, і не психопова. Але як подивишся на дикого, лише мокрого снігу. Цікаво, що через місцеві обстріли. От повернуся, як розповім своїм, що тут коїться. А грошей купу привезу, усі від заздрості помруть. Анекдот. Піймали якось найманці сталкера. Підійшли, значить, до колодязя, занурли головою вниз. За хвилину дістають і питають: артефакти, бабло єсть? Він їм: немає. Опустили його ще раз, дістали, знову запитують: артефакти, бабло єсть? Немає. Ще раз занурили, ще раз. I said come in, don't stand there. I said come in, don't stand there. Come here. I've always got something interesting so, for people like you. So, marked one. You got the documents from X-16? How did I manage that? Така, значить, доля не попишеш. Ні, від долі точно нікуди не втечеш. Що написано, так воно й буде. От гадська ковінка. Знову, що буде хрінові підсумували? Що в них зовсім совісті немає у цих? За тиждень підошві гопли. Damn it, if only someone helped. Information might well be of use to you, stalker. How's it going? А ковбасу та батони зараз, прямо скажемо, ємняні почали робити. Come here. What's up? I've always got something interesting for people like you. That's a good thing. Така, значить, доля не попишеш. Ні, від долі точно нікуди не втечеш. Що не написано, так воно буде. І пожерти б чого хорошого. How did I manage that? How did I manage that? My information might well be of use to you, stalker. Something interesting for people like you. Ще 3-4 таких походи. Та якщо б ще хабар наїшли. My information might well be of use to you, stalker. Come here. I've always got something interesting for people like you. А то завжди б така пруха була. Це якщо прикинути.
my information might well be of use to you, Stalker. Ще 3-4 таких походи, та якщо би ще хабар не гірший. І все. І пішла та зона під 3 чорти. Настрій гірше не бувало. І гасло мокрого сусіду. Лише мокрого снігу, де повні честі не знайшли. Шпитну здійснюю хочу. I've always got something interesting for people like you. Такого, щоб уніж, якби я солдатів цих кінчених. Було ось пробиток за місяць. Відібрали тварюка. На що взагалі жити? My information might well be of use to you, Stalker. Паскуди по своїх паскудських блокпостах. І нашим горбом дурам. I said come in! Don't stand there! I said, come in! Don't stand there! You can't go there! Come here. I've always got something interesting for people like you. Ковбасу та батони зараз, прямо скажемо, ємняні почали робити. My information might well be a... You can't go there! Stalker. Sit, come in! Don't stand there! Розмолотимо! А ну з дороги! Ну все, кришка вашу! Капець тобі! На, хватай! Твою мать! Кранты вам всем!
Царапы недоделанные!